Сьогодні у нас таке мальовниче місце на березі Дніпра. Задача наступна. Потрібно зробити ухил цього відкосу максимально деталізовано, там з бережком. І всі дерева. Не просто по деревку, а прямо з візуалізацією нахилу кожного дерева. Це для проєктантів важливо. А вони тут досить таки не вертикально ростуть. Деякі дерева прямо, вони як оте, можна сказати, лежить. Для нас це все, звісно, не проблема, так як в головних ролях сьогодні, як і раніше, РС-10 і мій улюблений стек SDI Pro. Так що з такою задачкою, десь у пів гектарчика території, ми впоралися втрьох приблизно за 40 хвилин. Хвилин 20 я закладав опорні точки, так як починав працювати під час тривоги. Відсканував це все в режимі SLAM. І якраз закінчилася тривога, я швиденько закоординував точечки. Ще маю трошки часу засняти для вас відео. На такому об'єкті працювати саме задоволення.